На сцену запрошуємо зразковий вокальний ансамбль «Орхідея» Анна Кривута «Святе Різдво». Готується вихованець Херсонського державного будинку художньої творчості «Демидаль Марта» та клуб спортивного бального танцю «Адеона». Не сумуйте, ніч поверте вже стоїть на порозі. Чути дзвін голосів, нова радість на землю зійшла. Сповіщаємо всіх, що на світ народився Син Божий. Він із неба зійшов, щоб очистилась наша душа.